Хочу вам нагадати, що власне зараз відбувається в Україні візит. Президента Сполучених Штатів Джо Байдена про цей візит офіційно ніхто не казав. Перші повідомлення з'явилися вранці. Російський адвокат опозиційний політик можна сказати, Марк Фегін, повідомив, що Байден такий в Україні. Спочатку говорили, що можливо це ізраїльська делегація. Також вона в Україні загалом на ці дні планується велика кількість лідерів країн Європи, наших союзників, які відвідують столицю. Не побояться цього. Лиш хочу нагадати, що зараз досі Триває по Україні повітряна тривога, тому що така кількість великих дипломатів, лідерів країн, звісно, не може оминати увагою від окупантів. І з Білорусі з їхніх аеродромів злетіли міги, тому перебувайте в укриттях, бо ми прекрасно знаємо, що вміють окупанти стріляти по будь-яких цілях, в тому числі і цивільна інфраструктура. Є в нас вже заява від Джо Байдена офіційна, так на зустрічі з Володимиром Зеленським, Україна отримає новий пакет військової допомоги на суму в 500 мільйонів. Який буде оголошено вже завтра? Це е, власне заявив. Джо Байден, процитую: я оголошу про чергову поставку важливого обладнання, включаючи артилерійські боєприпаси протитанкові системи та радари повітряного спостереження, аби допомогти захистити український народ від повітряних бомбардувань. Ну в першу чергу це говорили за підсумками Рамштайн 9-го, де в Брюсселі, де збиралися. Міністр оборони союзники України, і ви розумієте, так що, попри те, що ми говоримо завжди про авіацію, там наголосили, що і це кажуть військові експерти наснаправду. Що, що зараз потрібно найбільше на фронті, це арт-системи різної дальності, різної точності і велика кількість боєприпасів до них, тому що авіація це добре, але Відверто кажучи, очікувати на F-16 американські винищувачі це довгострокова перспектива, натомість. Анджей Дуда, президент Польщі, повідомив, що вони розглядають передачу Україні власне міг 29 на яких ми дуже добре вміємо літати. Дуже вміємо добре їх використовувати в бою. І відповідно це та е, техніка, яка нам дуже добре знайома. Словаччина також обіцяє передати нам міг 29 І Хочу лише нагадати, що ці, що Словаччина міги, передає, це не є. Радянський аналог це вже літаки, які були збудовані в 90-х роках, і вони є суттєво модернізованими. Ну і відповідно, що сказав Анджей Дуда про F-16, ну як і звично, знаєте, коли нам передавали танки, теж довго це було політичне рішення на Рамштайні 8-му. Тому що от був такий пінг понг тому що Німеччина казала, ми передамо леопарди, якщо вирішимо разом з коаліцією, так само і казали Білий Дім. Ну якщо Німеччина передасть, то ми теж готові. Так само зараз із авіацією Андрій каже, що польща не проти Україні передати Ф 16 але це повинна бути спільна коаліційна коаліційне рішення і заява союзників. Що ж будемо на це очікувати? І Ми розуміємо, що наразі є по факту таких два незакритих питання у війні у зброї, яку ми використовуємо у війні проти Росії. Це далекобійні ракети і авіація, тобто всю іншу зброю нам вже давали. Далекобійні ракети вже офіційно пообіцяв по Шесу, на прем'єр-міністра Великої Британії. Будемо очікувати, що цей Вольове політичне рішення від британців на інших наших союзників, в тому числі і американців, надати нам боєприпаси, які будуть бити глибоко в тил противника. Тому що прекрасно розуміємо, що завдяки Хаймерсам, які нам почали продавати з середини серпня, нам вдалося деокупувати Херсонщину, тому що логіка ведення бойових дій була наступна: ми били по логістичних центрах на лівому березі, і відповідно змусили відчувати голод окупантів на Правому березі їм не вистачало провізі, не вистачало боєприпасів. Вони змушені були, як сказав тоді суравікін е, приймати сложне рішення, і вони покинули правий берег. Тому далеко е, бійна артилерія нам дуже і дуже в поміч.